запобігти, врятувати, допомогти. Акцію під такою назвою для школярів провели фахівці залізничного райвідділу ДСНС. Метою проведення акції було ознайомлення школярів із діяльністю пожежно-рятувальної служби. Під час заходу учням молодших та старших класів загальноосвітньої середньої школи номер 77 проінформували про основні причини пожеж у побуті та їхніх наслідків. Також рятувальники звернули увагу на тему безпеки при користуванні електроприладами та газовими приладами. Із якими вони мають справу щодня. Крім того, вогнеборці продемонстрували пожежний автомобіль, бойове спорядження та технічне обладнання, що в озброєнні у бійців ДСНС.